Мої вітання, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь телеканал «Медіа Інформ» у студії. Для вас працює Вікторія Синько. Тема сьогоднішньої програми – операція «Соціалізація. Інклюзивний простір для дітей з аутизмом». На цю тему сьогодні поговоримо з нашими гостями. Головою громадської організації «Це твій світ» Ольгою Дюкарєвою. Пані Ольго, я вас вітаю. А також Євгенією Лисенко, яка теж є членкиною цієї громадської організації. Ольга та Євгенія, вони являються матерями, дітьми з аутизмом. А також у нашій студії Дар'я Агеєва, комунікаційна менеджерка платформи «Моє місто». Тема досить таки серйозна. І я розумію, що питань достатньо у нас багато, але давайте розпочнемо з того, що ви концентруєтесь, та найбільша увага – це на Суворівському районі. Так? Це селище Котовського. Це селище, в якомусь там проживає приблизно 300 тисяч людей. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз ця проблема є гострою? Я хочу від вас особисто почути, тому що ви безпосередньо знаєте зсередини, з якими проблемами вам доводиться зіштовхуватись. Чи є у нас в місті такі приблизні простори для того, аби допомагати дітям з аутизмом соціалізуватись? Да, вы знаете, есть организации очень хорошие, которые занимаются тоже социализацией детей. На поселке Котовского тоже есть организация, есть лагерь для детей с аутизмом, есть большая организация, которая тоже занимается спектром, предоставлением спектра услуг для детей с аутизмом. Но все равно не покрываются все потребности всех детей. Сейчас мы сформировали сообщество родителей детей с различными нозологиями. И в этом сообществе сейчас находится где-то 33 семьи. Это довольно большое количество. И в каждой семье едет и на... Да, да, то есть был дан клич в соцсетях, давайте объединяться. И на этот клич откликнулись люди. І зараз в сообществі где-то 33 сім'ї, представителі сім'ї. Але це мається на увазі не тільки з Суворівського району, чи тільки Суворівський? Тільки Суворівський. Діло в тому, що ми дуже далеко від вас знаходимося. Я зрозуміла вас. Пані Євгенія, хочеться, знаєте, аби ви, тому що ми розуміємо, що саме мами з дітей з аутизмом, вони розуміють ці всі проблеми і чого не вистачає. З чим ви повсякчас, щоденно зіштовхуєтесь, коли хочете свою дитину соціалізувати у суспільстві, навчити її, виховати, розвинути? Ну, так скажу, всі якісь прості речі, якими можуть займатися звичайні діти, да, там, дружити, гуляти, ходити в школу, там, безпрепятственно як-то спілкуватися, це все нам недоступно, м'яко сказано. Ну, тобто, проблеми взагалі не дуже великі, да, в комунікації. Это как раз то, над чем мы вот хотим, с чем мы хотим работать, на что мы будем делать акцент. И бытовые навыки все, они тоже, ну вот их нужно оттачивать, им нужно обучать прям вот как дрессировать, я бы даже сказала. Это очень сложно. Ну, допустим, если взять моего ребенка, да, то у нее есть, ну то есть она очень вообще неплохо развита, да, но у нее проблемы с общением, опять же, это самая наша большая проблема. Она практически не разговаривает, плохо говорит. Потому что, во-первых, нарушено понимание речи, ну и, соответственно, воспроизведение речи тоже, естественно, нарушено из-за этого. Поэтому ну, любая какая-то просьба, вот, чтобы она не хотела, она сначала первично может закричать, например, или там, ну, как-то себя неправильно, немножко не социально, скажем так, повести. Да? То есть если это где-то происходит в магазине или на улице, или в каком-то помещении, где есть много людей, то это обычно вызывает какой-то шок у окружения. Вот, то есть ее нужно направить в этом смысле, помочь ей сказать, чего она хочет. Мы с вами перед программой спілкувалися, вы сказали, что дети ходят до звичайної школи, правильно? Але да, вас да, цікаво, да. Чи ну, это інклюзивний класс. Інклюзивний класс, да, так? Інклюзивний клас, да. Просто есть... було цікаво дізнатися, чи немає булінгу зі сторони однолітків. Нет, ну вот как-то нам очень повезло, хотя я знаю, что по-разному бывает, но нам, слава богу, повезло. У нас класс просто, ну, прекрасные дети, очень добрые, все очень... Ну, все равно могу сказать, что желание у детей, допустим, дружить и коммуницировать с таким ребенком, оно
Ну, а даже если было в начале, то оно немножечко уже потухло, потому что детям все равно интересно общаться с теми, с кем можно как-то поделиться, обменяться эмоциями, да, там что-то обсудить, там, ну, то есть какая-то коммуникация должна, все равно взаимодействие. А здесь ребенок просто хочет дружить, но не умеет, не знает даже, как там что-то попросить, например. Ну, то есть мы учим, но все равно этот навык как-то он не откладывается почему-то, не становится таким, как зафиксированным, приобретенным. То есть всегда нужно напомнить, что ну как нужно попросить, хотя уже ей 10 лет, вот и ну вот простые вот такие вот вещи, они как бы практически невозможны. Пані Ольго, чому зараз виникла ця нагальна потреба створити цей інклюзивний простір для дітей з аутизмом? І мається на увазі, в чому його головна мета? Чому я попередньо вас запитала, чи існують такі простори? Я розумію, що ви хочете в цьому якийсь інший сенс вкладаєте. Тобто якось він має відрізнятися від тих просторів, які існують. Наш пространство, наш проєкт, який ми хочемо реалізувати, він существує как бы в двох плоскостях. Первая плоскость – это охватить как можно больше детей здесь и сейчас. Тех неохваченных на поселке Котовского детей, которые некуда ходить, не с кем общаться. У нас будут возможности и для общения, и бытовая адаптация, и творческие занятия, и какие-то спортивные занятия. То есть мы хотим охватить те нужды, которые вот еще до сих пор не охвачены. И вторая плоскость – это временная, то есть у нас есть временная перспектива, мы хотим подвести этот проект под такую, взяли на себя миссию масштабную, ну, такую крутую миссию, надеюсь, у нас все получится. Организация сопровождаемого проживания у нас на поселке Котовского, и мы надеемся потом выйти на Одессу. Ну, в общем, у нас планов, уйма. Стосовно ось цього питання, як ви це бачите? Тобто, хто вам може у цьому питанні, у вирішенні допомогти? Все. Это должно быть сотрудничество, как говорят сейчас, межсекторальное. Угу. Это должно быть все. Это должно быть и родители должны подключиться. В первую очередь они, потому что во всем мире это инициируется вот все вот это, в первую очередь заинтересованными лицами. Кто заинтересован в процветании своих детей? Конечно же, родители. Конечно же, должна быть поддержка со стороны государства. То есть, опять-таки, в цивилизованном мире, если не аренда помещения, то оплата труда работников – это, как правило, государственная поддержка. Плюс поддержка с коммунальными платежами, плюс поддержка разная. Это поддержка со стороны благотворительных фондов и прочих организаций, вот, которые помогают, спонсируют и так далее. Это организация, это, конечно же, поддержка бизнеса. Бизнеса почему? Потому что недостаточно только квартиру сделать. Надо же, чтобы еще люди ходили в магазин, ходили в парикмахерские, так, пользовались медицинскими услугами. То есть все поставщики услуг, которые находятся вот в данной местности, они должны создавать доступную среду, которой могут пользоваться люди с инвалидностью. Вот они живут в квартире сопровождаемого проживания, и они пользуются той инфраструктурой, которая находится в округе. Это работа всех, это работа, это общая социальная ответственность. Зараз ви сказали про ту проблему, яка у нас існує досить таки гостра, починаючи від пандусів, до яких які досить таки смішні, і закінчуючи ліфтами, яких просто буває відсутні, і людина елементарно не може вийти, допустимо, знаєте, зі своєї квартири. Да, вот это та самая доступная среда, которую мы должны создавать, потому что мы, еще раз подчеркиваю, подписали конвенцию о защите прав людей с инвалидностью, мы входим в этот международный договор, мы обязаны выполнять те пункты, которые наше государство подписало. Да? Это в первую очередь создание доступной среды для людей с инвалидностью, причем это не только пандусы. Это инструктаж персонала, это выделение каких-то дополнительных часов работы для обслуживания именно людей с инвалидностью. Это таблички, разметка, это не только материальная среда, это еще софт, это скиллзы для персонала, то есть они должны знать, как все должно работать. Вот у меня есть ребенок с аутизмом,
я пользуюсь какими-то услугами, я подхожу к человеку, который является поставщиком этих услуг, и говорю, вот я хочу пользоваться вашими услугами, у моего ребенка такие-то, такие-то проблемы. Пожалуйста, приспособьте ваш бизнес так, чтобы мы могли им пользоваться. И по идее, если мое предложение не является совсем уж безумным и по деньгам разумным, то по идее бизнес должен идти навстречу. Так создается доступная среда. То есть инициаторами доступной среды являются в первую очередь потребители, родители, опекуни. Так, тому що, знаєте, люди часто, знаєте, живуть у своєму вакуумі, і вони нібито не замічають ось цього всього. А для когось це дійсно життєво необхідно. Пані Дар'ю, Дар'я, хочу з вами поговорити стосовно так платформи «Моє місто». Ми знаємо, вона досить відома, так? І ось на вашому так ви ініціювали, правильно вас зрозуміли цей проєкт? Тобто ви почали підтримувати, розкажіть ось про цей момент вашої комунікації. Так, насправді на платформу люди самостійно подають нам проєкти, і надалі, якщо він якби відповідає усім вимогам, і ми бачимо, що дійсно цей проект має якісь певні перспективи для розвитку, то він якраз таки запускається і розпочинається збір. Якраз таки Ольга подала свій проект на платформу, і він нам дуже відгукнувся. І якраз таки завдяки цьому розпочався збір коштів на платформі. Давайте акцентуємо увагу, де відбувається збір коштів, тому що наші глядачі нас можуть зараз почути і хочуть якимось чином допомогти. Куди вони повинні зайти і де вони можуть підтримати цей проєкт? Так, будь-який охочий може зайти на сайт mycity.one. Там в розділі «Проекти» знайти проєкт «Операція соціалізації». І просто натиснувши кнопку «Підтримати», зробити будь-який внесок. Насправді, ми завжди кажемо, що сума внесків неважлива, адже навіть ваші 10 гривень, 50 гривень, які ви можете там витратити на каву, і вам нічого критичного не станеться, якщо ви її не вип'єте, вони допоможуть комусь, вони допоможуть проєкту наблизитися до мети і зібрати насправді фінальну суму, адже якраз таки мета краудфандингу – це об'єднати багато людей навколо однієї проблеми і невеликими кроками і внесками від усіх них досягти якоїсь великої спільної мети. Так, у нас, наприклад, яскравий приклад був так, допомогти дитині смайлику, так, який уколо коштував там мільйони гривень, і люди зібралися, допомагали всі разом. Дар'я, я бачила, заходила на ваш сайт, на вашу платформу, і по проєкту «Операція соціалізація» бачила, що зі 100 тисяч зібрано 60-286 гривень. І це лише за 2 тижні. Так. Виходить, тобто з'явилися люди, які вже майже більше половини внесли. Так, ну насправді, дійсно є люди, які вносили там по 10 гривень. Є люди, які вносили, купляли, наприклад, ялинкові іграшки як винагороди, бо якраз команда підготувала такі прекрасні подарунки для усіх доброчинців. Тобто ти міг зробити внесок на певну суму, і якраз таки команда тобі надсилала ці іграшки. Ось, і були люди, які робили внески більше, але це так просто, дехто діє на своєму ентузіазмі і просто робить великі внески, але насправді… Це круто. Дивіться, зі 100 тисяч, це за 2 тижні. Скажіть, будь ласка, коли дедлайн? Тобто, як довго люди зможуть заходити так на сайт і коли вони хочуть підтримати, щоб вони встигли, чи щоб далі, знаєте, не відбулося певних якихось непорозумів? Так, насправді, здається, збір ще буде тривати аж 5,5 місяців, тому що якраз, напевно, ніхто не очікував, що він буде так швидко відбуватися, але от людям відгукнулося, і ми дуже раді, що вже 60 з гаком відсотків вдалося зібрати. Пані Ольго чи Євгенія, скажіть, будь ласка, що ви плануєте, чому така сума, і куди ви її плануєте витратити, що зробити на цю суму?
Это социальный проект, он не коммерческий, не подразумевается, что мы будем какую-то прибыль из него извлекать. Угу. И в таких коммерческих, в таких некоммерческих проектах самая сложная такая тема угу. — это необходимые траты на аренду, на коммуналку. Это то, без чего мы не можем существовать, но при этом то, на что мы не можем забирать огромные суммы денег. Поэтому для того, чтобы проект был жизнеспособным, чтобы он смог набрать обороты, мы заложили арендные платежи сразу на полгода, чтобы, потому что я уверена в том, что мы сможем найти хороших доноров за эти полгода и выйти на более стабильное финансирование, уже существуя как проект. А также на оборудование ага. і на мебель. Це теж все входить. Мені цікаво, ви місце знайшли, тобто де ви вже плануєте орендувати приміщення, чи як це буде? Це поселок Котовський. Не зрозуміло, так. Перший етаж має бути обов'язково. Ну, зрозуміло, я думала, взагалі можливо це якось. Чтобы и дети с ДЦП могли нас посещать, у нас же будут интегрированные занятия. Ось, теж хотіла почути, тобто це лише, да, ми... хто до вас може звертатися по допомогу. Да, значит, мы хотим создать инклюзивное пространство. Что значит инклюзивное? Инклюзивное – это значит, мы готовы работать со всеми, общаться со всеми, то есть творческие занятия, какие-то отдельные занятия по бытовой адаптации. Там я читала, у вас буде 3 кімнати, так? І да. кожна кімната, вона пристосована для чогось конкретного. Да. Угу. Комната для творчих мастерських вообще буде для всіх категорій дітей відкрита, угу. тому що ми заінтересовані в тому, щоб були смішані групи. Что касается основного учебного процесса, бытовая адаптация, там мы будем смотреть, насколько... Это вообще, знаете, очень тонкий вопрос, потому что все дело еще в том, как сработаются дети. Так. То есть, как вообще будет формироваться группа? Это может не пускать просто в свое середовище и інших. Да, то есть мы будем смотреть уже конкретно по ситуации, но вообще в основном, конечно, это будут прежде всего какие-то индивидуальные, не индивидуальные занятия, не групповые, а внегрупповые занятия. То есть там у нас будет широкий спектр детей. Групповые, mm-hmm. конечно же, в основном сориентированы... Группы для детей с аутизмом не могут быть большими. Угу. Это 7 человек в группе, 8 максимум. Что касается творческих занятий, там уже можно смотреть, сколько мы вместе за стол. Кто с ними будет вести работу, так, с ними займатися? Мається на увазі, хто буде працювати в цьому просторі? Да, Жень, хто буде давайте, Євгенія. Ну, пока это будут на волонтерской основе вот, родители таких детей в основном. Ну, и специалисты, наверное, будут нам просто помогать. То есть, есть и кого вы потребуете? Мы тоже, чтобы рассказали нашим глядачам, кого вы потребуете, таких специалистов? Каких специалистов? Ну, нам нужны специалисты, в первую очередь, наверное, это психологи и аботерапевты. Есть у нас уже, да, контактное лицо, которое нам поможет составить программу. Да, программа, которая будет рассчитана на то, что любой взрослый, да, ребенка с аутизмом, то есть родитель, сможет взять эту программу в руки, прочитать и понять, что делать с таким ребенком. То есть это будет адаптированная программа, которая сможет пользоваться взрослый применительно к своему ребенку. И так как мы там будем все друг другу помогать, да, мы будем... Ну, то есть родители будут вести занятия. Знаете, просто це якось так дивно виходить, що батьки самі собі створюють простір. Мені цікаво, ви зверталися до влади. Ви звертались до когось, тобто по допомогу? Мається на увазі, вам допомагає держава, вам допомагає місцева влада чи обласна? Тобто є ті, Але які мають... Ми обов'язково в январі подадимо запрос на безплатне поміщення. Якщо дадуть його, тоді будемо пересматривати просто якісь моменти, зв'язані з бюджетом.
Тому що довго орендувати, ви знаєте, основна трата такого проєкту – це не оренда, це зарплата спеціаліста. Я про це теж хотіла запитати, коли ми говорили, хто буде з ними працювати. Поэтому тільки волонтерська робота, але по чітким інструкціям. Тобто будуть учебні програми, де будуть прописані чіткі інструкції. Ми розуміємо, прості люди так ось просто прийти працевлаштуватися, вони не зможуть працювати, вони мають бути компетентними в цьому питанні. А хто найбільш компетентніший за ніж на батьків? У нас не будуть образовательні услуги, у нас будуть просто якісь соціальні услуги по присмотру, розвитку дітей. Більше акцент іде на соціалізацію. Так, звісно. Тобто у нас це не ліцензіонна діяльність. Нам в даному випадку кваліфікований персонал не обов'язковий. Тобто ми можемо цим займатися самі, просто по определенным программам, по определенным инструкциям. Ось таким чином. Наш час уже завершується. Я вас попрошу звернутися до нас, до наших телеглядачів. Можливо, щось би хотіли їм сказати, не знаю, аби вони якось... Да. Куда смотреть? Ось ваша, так, будь ласка, камера. Конечно же, очень хотелось бы, чтобы телезрители, которые нас сейчас смотрели, поддержали наш проект, потому что, несмотря на весь скепсис в нашем обществе, люди на самом деле очень многое могут сделать, если объединяться. Если мы объединимся и с вот этим концентрированным, объединенным усилием сделаем это, мы создадим новую альтернативную реальность, где будет сопровождаемое проживание, где будет гуманный подход к людям с инвалидностью, где будет хорошая инфраструктура для детей и взрослых с инвалидностью, не только на поселке Котовского. Угу. Ведь мы всего лишь пилотный проект, а любой пилотный проект можно масштабировать, размножить, если он будет жизнеспособным. То есть мы просим нас поддержать для того, чтобы мы потом могли сделать это общество все вместе лучше. Поэтому поддержите наш проект. Пані Ольго, Дар'я і Євгенія, я вам дуже вдячна, що завітали до нашу студію. А до вас, дорогі телеглядачі, я б хотіла би сказати, можливо, навіть з проханням звернутися, у ці новорічні зимові свята було б дуже добре, якщо б ви, ось знаєте, зробили ось такий подарунок. Всі люблять подарунки під новорічні свята. Зробіть, не пошкодуйте, дійсно, як сказала Дар'я, над тією чашкою кави і так далі. І на благе добре діло. Залишайтеся з нами, залишайтеся на телеканалі Медіаінформ.